Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину будемо говорити на усі актуальні теми, які стосуються як України, так і світу. Зокрема, продовжимо розмовляти і спілкуватися, піднімати одну з найактуальніших тем стосовно створення антикорупційного суду. І ось маємо яку новину. Президент України Петро Порошенко пообіцяв наступного тижня внести на розгляд Верховної Ради законопроект про антикорупційний суд. Про це він сказав сьогодні під час урочистостей з нагоди старту роботи Верховного суду. Давайте послухаємо. Впевнений в тому, що антикорупційний суд після підтримки його Верховною Радою завершить формування антикорупційної інфраструктури і дасть можливість розглядати корупційні справи, які розслідуються НАБУ, підтримуються спеціалізованою антикорупційною прокуратурою, будуть іншими правоохоронними органами, але будуть мати спеціалізацію виключно антикорупційну. У цій темі нам допоможе розібратися Ярослав Макітра, політичний експерт. Я вас вітаю. Доброго дня. Отож, почули, що наступного тижня вже внесуть на розгляд Верховної Ради законопроект про антикорупційний суд. Які ваші сподівання взагалі? Ну, це вже президент мінімум раз третій змінює думку щодо антикорупційного суду, оскільки, пригадуємо, спершу були обіцянки української влади дані нашим західним партнерам про те, що такий суд буде створений. Під це підв'язана частина кредитування, фінансування міжнародними організаціями України, безпосередньо створення такої інституції. Але згодом відбулася трансформація, і вже цього року ми чули від президента на Ялтинській конференції, зокрема, про те, що недоцільні створення такого суду, хіба що в рамках функціонування, в рамках діючої судової системи якогось окремого підрозділу, умовно назвімо так. Зараз ми бачимо, після спроб взяти під контроль НАБУ і САП парламентом, ці спроби не вдалися, очевидно, законопроект був зареєстрований, але тим не менше не прийшов слухання в парламенті, і ми отримали зворотню, знову ж реакцію повернення президента до риторики необхідності антикорупційного суду. Тому, в принципі, скоріш за все, раз уже такі звучать заяви і названо конкретні дати, можна очікувати, що такий законопроект справді буде поданий в парламент, президент його внесе, але інша справа, чи буде він проголосований, що буде включатися безпосередньо цей законопроект, тому що створення суду – це така загальна історія, от деталі, власне, яким чином він буде інкорпорований в систему судову України, тому що тут можна говорити взагалі щодо відповідності і до норм Конституції, до узгодження цілими низками іншим законодавчих актів. Тому побачимо, яке буде наповнення того самого антикорупційного суду, і розраховувати, що він буде проголосований цього тижня. Якщо буде воля президента, буде воля влади, то, очевидно, він може пройти і бути проголосований. І ми це неодноразово бачимо, коли законопроекти заходять зранку, в обід уже є голосування. Але зараз однозначно сказати, що президент справді налаштований на його прийняття, і діюча влада готова створити, сказав президент, повну інфраструктуру антикорупційну. Зараз стверджувати, що така воля є, навряд чи можна. Тому, я думаю, побачимо за декілька днів буквально, як буде все відбуватися. Але ж створення антикорупційного суду – це одна з вимог Євросоюзу. Так. Більше того, кредити МВФ є підв'язані під ці вимоги інші. Кредитування президент неодноразово давав такі зобов'язання, підписував відповідні документи, зобов'язуючи з боку України. Але, тим не менше, ми бачимо після цього, як на антикорупційне бюро національне, як САП, здійснює певні дії, які вже так чи інакше б'ють по оточенню і президента, і колишнього прем'єра, і інших зараз керівників уряду. Після того риторика влади дещо щодо доформування антикорупційних органів змінилася. Ми бачимо історії, які НАБУ, війну НАБУ, по суті, з Генпрокуратурою, з СБУ. Тому такий сумнів в тому, чи буде прийнятий антикорупційний суд, якраз викликають те, що діюча влада справді досить так обережно і насторожливо ставиться до діяльності НАБУ, очевидно розуміючи, куди можуть зайти всі ці розслідування. Повернемось ще до цієї теми. У нас на прямому зв'язку зі студією зараз Юрій Береза, це голова підкомітету з питань воєнної безпеки та оборони. Пане Юрію, вітаємо вас. Добрий вечір. А хто передо мною тільки що виступав? Перед вами виступав Ярослав Макітра, це політичний експерт. От я хочу відповісти спочатку пану Ярославу стосовно спеціальних судів. А скажіть, пан Ярослав, а який суд повинен піти простий українець?
Якщо ви хочете створити якісь антикорупційні, створити. а можливо потрібно всю систему змінити суддів. А то ми придумуємо, ви знаєте, от, на жаль, от НАБУ і САП, які були, я також маю відношення до голосування за ці закони і про створення цієї організації. Але ви забувайте одну річ, закон один для всіх. І для Ярослава, і для Юрка, і для Івана, і Петра, і Сидора. А на жаль, на сьогоднішній день НАБУ себе побачило понад законом. І відповідати за дії, за порушення закону повинні всі. І народні депутати, і громадські діячі, які кричать про те чи про інше, і про все. Без зміни корінної зміни суддівської системи взагалі, говорити про успіхи в корупції, в боротьбі з корупцією, ми вже заговорили це все. Це те, що я хотів би вам опонувати. Тому що ви придумуєте, знаєте, політологи придумали зараз проблему. У нас саме головна проблема – нема створення антикорупційного суду. Та проблема в тому, що в суд зараз ніхто не йде. А ми зараз і не зробили для того, щоб в суд прийшли чесні, молоді, професійні судді. Оце є проблема. Не заговорюйте цю проблему, друже. Дивіться, якщо можна, буквально хвилинку внесу ясність. Можливо, ви не чули всю розмову про те, що необхідно створювати такий суд, заявив безпосередньо президент, і ми бачили його тільки що синхронно. Я жодним чином не стверджував, що необхідний цей суд чи необхідний. Мова йшла просто про те, чи буде проголосовано і чому змінюється позиція президента щодо антикорупційного суду. А от, власне, народні депутати, створюючи НАБУ і створюючи інші органи, напевно, мали передбачити, яким чином функціонуватимуть ці органи, щоб не було цих проблем, які маємо зараз. Тому так само абсолютно погоджуюся, що потрібно підходити до корупційного суду, і ми це зазначали тут. Потрібно узгодити його з діючим законодавством, безпосередньо з Конституцією, щоб уникнути такої ситуації, як ми мали безпосередньо з діяльності НАБУ чи САПа. Можливо, і відмовитись від створення цього суду. Це вже воля вас, парламентарів, і воля парламентської більшості, і президента безпосередньо, який, тим не менше, на днях заявив, що подаватиме такий законопроект. Пане Юрію, отож, переходячи від теми антикорупційного суду, є ще одне питання до вас стосовно закону про деокупацію. Народні депутати планували його ухвалити і планують до кінця цього року. Скажіть, чи змінились ці плани, чи ні? Плани не змінились. Закон про деокупацію принесе державі Україна юридичні моменти для захисту прав цих українців, які залишились, по-перше, в окупованому Криму, на захоплених територіях Донеччини і Луганщини. Це дає юридичні права нашим, в першу чергу, дипломатам і юридичним працівникам для стягнення з держави-окупанта Росії всіх контрибуцій, які передбачені міжнародним правом. І тому, наголошую, цей закон на наступному тижні буде прийнятий. Це вже 100% інформація? Чи знову ж таки буде перенесення чергового? Наскільки можна вірити цим словам? Фракції Народного фронту і позицію голови підкомітету, який приймав безпосередню участь в створенні цього закону. Чи відомо, в який саме день внесуть його? Наступного тижня, але в який день? Буде погоджувальна рада. Зараз ще буде цирк на погоджувальній раді. Наші партнери почнуть ламати руки, кричати про те, що Україна все пропало. Давайте доживемо до понеділка. І ще одне уточнення, будь ласка, пане Юрію, стосовно внесення питання Криму до цього закону про деокупацію. Наскільки воно важливо і наскільки воно в майбутньому, на вашу думку, розв'яже руки у вирішенні ось цих конфліктних ситуацій, які наразі маємо? Слухайте, там чітко прописаний Крим, там чітко прописані дати окупації. Цей закон наскільки зараз сучасний і він потрібний, затребуваний не тільки на міжнародному рівні, так це для наших партнерів, для нашої підтримки в європейських судах, світових судах. І я просто скажу, що якраз цей закон перший, на основі якого будуть судити військових злочинців, наприклад, Путіна, Шойгу і іншу цю московську наволоч. Добре, дуже дякую вам за коментарі. Юрій Береза, голова підкомітету з питань воєнної безпеки та оборони, був на телефонному зв'язку з нашою студією. Повертаємось до студії. Тут ми спілкуємося з Ярославом Макітрою, політичним експертом. Пане Ярославе, стосовно закону про деокупацію, продовжуючи тему, які сподівання на цей закон у вас і чому він викликав такі великі суперечки і так знову ж таки довго затягувався?
Ну, суперечки головні, які точилися навколо того законопроекту, ну, такі ключові дві. Перше, це те, що в тіло законопроекту були включені так звані Мінські протоколи. Ну, і, звичайно, їхнє виконання, ну, взагалі сумнівно зараз взагалі законодавча база цього документу, підписаного, через який ми насправді регулюємо дуже багато питань у цьому конфлікті, але тим більше ще й внесення його в законопроект в такому вигляді, як це пропонувалося, ну, справді збурювало ситуацію, тому що повна імплементація, якщо б на це влада йшла, цих мінських протоколів, так званих в законодавство українське, ну, очевидно, не таким чином мала би відбуватися, внесенням змін цілу низку законопроектів. Так виходить, що якщо б цей закон було внесені мінські протоколи, фактично це легітимізувало там і зміни в Конституцію, і так далі, які передбачають ці ж мінські протоколи. Тобто на виворі йшла вся ця історія. Тому навколо цього точилось багато дискусій. Ну і другий пункт, звичайно, це стосувалося того, чи повинен бути згадка і питання там Криму, чи не повинно бути, тому що законопроект, в принципі, стосується деокупації чи реінтеграції Донбасу. Тому зараз ці питання начебто зняті, хоча, знову ж таки, стосовно мінських протоколів є питання, тому що якщо буде згадуватися там резолюція ООН в тілі, фактично це те ж саме, тому що резолюція ООН базувалася на цих домовленостях багато в чому. Тому складно зараз сказати, яким чином, що відбудеться, яку ми редакцію побачимо все-таки на виході, тому що буде ще засідання і комітету, очевидно, і погоджувальної ради, будуть точитися дискусії і безпосередньо в парламенті, але все до того, чи потрібно включати Крим чи ні, тут питання так і ні. Тому якщо ми ставимо цей законопроект, справді він стосується винятково там території Лугансько-Донецька, окремих територій Луганська і Донецька, то очевидно тоді, напевне, паралельно потрібно було б відповідний законопроект по Криму, щоб зняти десь напругу і врегулювати там інші питання, які не врегульовані зараз стосовно окупованого Криму. Або все ж таки ці документи з'єднати. От звідси, власне, і виникли всі ці дискусії. Ну, бачимо, чуємо від народного депутата про те, що Крим там згадуватиметься. Ну, буде такий консенсус, буде політична воля, очевидно, документ буде прийнятий, але тут ще є важливий момент, що не так давно пан Волкер, спецпредставник США по врегулюванню конфлікту на Донбасі, говорив про те, що питання ОРДЛО окремо, питання Криму окремо, коментуючи, в принципі, ці законодавчі зміни. Тому побачимо, наскільки ці позиції узгоджені і яким чином буде діяти далі українська влада. Те, що там створюється ціла низка юридичних там механізмів, погоджуюся, але насправді, ну, я б не був таким оптимістом, що цей законопроект прям дасть змогу судити там когось за військові злочини. Тобто для того є ціла інша низка законодавчих актів, це їх, в принципі, і без цього предостатньо. Єдине, що справді потрібно чітко зафіксувати, ймовірно, там анексію, початок війни, всі ці інші процедурні норми. Але за великим рахунком законодавчої бази і так предостатньо. Цей закон сам по собі, він нічого кардинально аж настільки не вирішить. Питання ж його впровадження, як його впровадити, як за ним діяти. Ну, але знову ж таки, от як ви згадали Курта Волкера, да, що він каже, що треба окремо робити ці закони. А деякі кажуть, що навпаки, це одна проблема однієї держави, і там агресор, і там окупація тимчасова. Але як правильно зрозуміти, от якій саме стороні краще довіряти? Чи варто її розділяти, чи не варто? Ці питання. Україна повинна ці питання виносити спільно і постійно згадувати і створювати майданчики для вирішення безпосередньо, в тому числі і кримського питання. Тому що на даний момент ми маємо фактично там накладення низки санкцій, але на якомусь рівні певному, на відповідних майданчиках питання повернення Криму фактично не обговорюється. Росія це ставить задушки, не хоче вести розмову навколо цього питання. Звичайно, Україна зацікавлена, щоб зрушити це з місця. Тому що по цьому ж ОРДЛО ми бачимо, ну, є переговірний майданчик, можна дискутувати правильно, ведуться переговори неправильно, такий формат не такий, але сам факт, що питання піднято і воно вирішується міжнародною спільнотою. А Крим справді, ну, йде десь осібно, і це наша проблема української держави. Ми не маємо допустити того, щоб ця тема заговорилась і залишилась, знаєте, щоб весь світ просто спокійно визнав факт анексії і всі ми з цим жили. Цього допустити не можна, і потрібно створювати ці майданчики, розрушити ситуацію. Тому включення питання в Криму в цей законопроект, навіть попри дискусії там з нашими західними партнерами і так далі, могло би бути цим інструментом фактично, ну, вставлення на порядок денний цього питання і пошуку варіантів виходу. Ну, от кажуть, що закон по Криму пізніше ухвалять. Ну, знаєте,
Можливо, ймовірно, і пізніше, але для цього я кажу, щоб цих не було інсинуацій, це не викликало напруги в суспільстві, не було підстав для того, як говорив пан Береза, там звинувачити когось зраді і так далі. Очевидно, або внести це питання Криму в сам законопроект цей і чітко прописати не просто там факт існування, що є анексія, певні механізми юридичні, як з Кримом вести фактично комунікацію, яким чином громадян інтегрувати сюди, чітко прописати це все, або подати одночасно паралельно законопроект окремий по Криму і так само його проголосувати в парламенті, щоб зняти всі ці дискусії, зняти ці всі питання, що Україна покидає Крим, залишає і так далі. Тому що, знаєте, у нас вже обговорення цього законопроекту про реінтеграцію йшло 8-10 місяців мінімум з першої згадки про нього. А на виході ми отримали документ, де відразу була частина норм відкинута, інші, там є багато навіть до формулювань дискусії там і так далі. Тобто, якщо за 8-10 місяців, я думаю, можна було напрацювати комплексний все-таки документ і зняти зараз цю напругу. Чому цей закон зараз лише виноситься на голосування, аніж 3, навіть трошки більше років тому, коли почалася агресія? Ну, це само собою цікаве, напевно, очевидно, і ключове питання, тому що досі ми діяли, навіть цим законопроектом, що вносяться інші формулювання, фактично припинення відбудеться наслідком АТО цього законопроекту, вносяться інші там формулювання, дії щодо захисту територіальної цілісності, вноситься нова термінологія і так далі. Дивно справді, що такого роду документи вони не були прийняті раніше. Чому? Тому що видно, з одного боку було, скажімо так, не до того, очевидно, Україна там не мала якоїсь і міжнародної підтримки в тому питанні, не було виробленої чіткої позиції, це з одного боку, з іншого. Був стан війни, йшла війна, і дуже багато законодавчих норм вони абсолютно не узгоджувалися з тим режимом, яким був. Вони підганялись, десь якісь швидше в часі, десь якісь пізніше, а інші отак і залишилися, як є. Не було політичної волі вирішувати одночасно всі ці питання, одночасно їх вводити. І тут ще варто не забувати іншу річ, що був так званий Мінський цей протокол, і по ньому були прийняті закон, який, до речі, зараз був подовжений, його дія на рік, 3 роки була дія того закону з 2014 року, він регулював там цілу низку питань. Фактично, якщо можна говорити, є підстави говорити про фактичне визнання там цих територій, надання їм окремого спеціального статусу. І цей закон вже вичерпав себе, він так і не вступив в дію, і фактично цим законом про інтеграцію це є зміна підходів до вирішення цього конфлікту. Тому в наявність такого законопроекту, який був про визнання фактично цих надання спеціального статусу цим територіям, він зараз подовжений ще на рік, до речі, його наявність, вона і також і не зумовлювала пошуку іншого документу, тому що він би йшов в розріз фактично і також би ставив питання з боку наших міжнародних там партнерів і на Мінському майданчику, чому виникає цей законопроект. А зараз Мінський протокол слабо працює, і ми бачимо цю норму. Хоча частина цих норм, яка є в тому законопроекті, могли бути прийняті і попри наявність цього документу про визнання спеціального статусу. Але знову ж таки, от якщо фактово казати, то як взагалі відчують на собі українці прийняття цього законопроекту, саме ті люди, яких стосується конфлікт на Сході та у Криму? Справді там навряд чи відбудеться якась така в практичній площині дуже серйозні зміни, тому що зараз фактично громадяни безпосередньо з цих територій можуть отримувати там соціальні виплати тут, на території України, оформляючись фактично, а потім проживаючи де-факто на цих територіях, де юри, знаходячись тут і отримувати допомогу. Так далі, цим законопроектом питання не вирішується. Як же бути з цими громадянами, які не можуть тут оформитися, яким чином вони отримуватимуть тут допомогу? Фактично все перекладається по документу там на відповідальність на тих, хто ті території контролює. Наскільки це узгоджується з міжнародним правом, ці території офіційно, юридично не є визнані, хочемо ми того чи ні, але вони не є визнані окупованими і немає факту захоплення тих територій Росією і окупантом. Тому як бути з цими виплатами, які мали здійснюватися вже попередні 2-3 роки, і як буде після цього законопроекту? Тобто Україна не знімає цього питання, не дає відповіді на це, що з цим робити. Так само багато питань, якщо це був режим антитерористичної операції, яким чином тепер відновлення цієї інфраструктури відбувається. В принципі, по закону це мала б робити, очевидно, держава, але ми розуміємо, наскільки це важко, і, напевно, з певних позицій це буде і неправильно. То ціла низка питань, вони залишаються, і цим законопроектом вони не врегульовуються. Фактично, єдиним врегулюванням, таким, який міг би бути вигідний Україні, це було б визнання фактично російської агресії, змушення Росії, це вже на міжнародному рівні, виплатити відповідні кошти, нанесені збитки цим військовим конфліктом. Прикладів в історії таких предостатньо. Всі інші формули вирішення
невирішення цього питання, маю на увазі в соціальній, особливо площині, ну вони несуть дуже серйозні наслідки для української держави, для українського бюджету. По суті, якщо це все буде перекладено на наші з вами, ну, маю на увазі громадян України, плечі. От на вашу думку, встигнуть проголосувати чи ні до кінця цього року? Ну, в принципі, судячи, от бачимо, ми чуємо представника коаліції, чуємо представників БПП, які заявляли, то очевидно, що такий документ може бути прийнятий, тому може бути ухвалений. Поки судячи з цієї інформації, яка є відкрита і не відкрита, скажімо, не публічна, інсайдерська, можна говорити, що на даний момент така політична воля в принципі є. Але в нас дуже швидко все змінюється в українській політиці, в тому числі цей документ, фактично його прийняття багато в чому залежить від позиції наших західних міжнародних партнерів, тому ми залежні, не завжди ми є, не повним ми є суб'єктом прийняття його, в тому числі часткова суб'єктність знаходиться за межами України. Тому визначити, що буде за декілька днів, ну зараз однозначно так непросто. От ще моє таке питання. От у парламенті розділилися на дві частини. Та? От прихильники цього закону і навпаки інша сторона. Чому так сталося? От як взагалі можна вважати цей закон і як його зрозуміти? Чи, ну, умовно кажучи, він хороший закон, да? Чи поганий закон? Як це суспільство завжди вимагає? І суспільство завжди хоче отримати відповіді на це питання. Ну, справді, з одного боку, ми бачимо риторику, що цей документ мало не, ну, знаєте, підміна понять, коли звучить з боку влади, що цей документ, він миттєво вирішить цілу низку питань, ми повернемо контрольну територію. Ну, знаєте, якби це закон вирішував, напевно, практично всі депутати там голосували і всі підтримували, для чого був би цей увесь військовий конфлікт і вся історія. Очевидно, що це неможливо, і сам законопроект по собі не вирішить питання жодним чином без там повернення тих територій. Тому тут піднятий градус спеціально таким чином подається риторика для того, щоб всі, хто виступають проти, автоматично попадали, ну, знаєте, так, в руку Кремля, як у нас прийнято, тими, хто не дає повернути ці території. З іншого боку, також ми бачимо підвищення градусу, коли прийняття законопроекту необхідне, просто потрібно згоджувати певні норми там і відноситись до нього тверезо, але інша сторона, будь-які норми, які там є, не узгоджуються з українським законодавством, дає питання, більше кліше вже зради, так далі, зради українських інтересів, навколо того точиться боротьба, підняття такого градусу. Чому так відбувається? Ну, очевидно, це бажання здобути певні, тема болюча для України, здобути свої політичні бали в тому, і фактично йде така боротьба на рівні міфів, там, стереотипів, замість узгодити це все-таки документ по суті, дійти до консенсусу. Тут основна причина, високий градус політичної боротьби в Україні, він фактично заговорює багато в чому це питання, тому що там дійсно є, ну, дуже багато таких і позитивних норм, але є і цікаві, знаєте, там міжнародно визнані кордони України, зокрема, вживається такий термін. Ну, він дуже дискусійний. Кордони в Україні визнаються не міжнародним співтовариством, а Конституцією України визначаються. Що з цього приводу думає міжнародне співтовариство, насправді для громадян України, це би вже мало бути десь, напевно, трішки далі. Але вноситься такі ціла низка термінів, які не зрозуміло, як можуть трактуватися в майбутньому, в стратегічному розвитку подій. Тому така от ситуація, і ми це підняття цього градусу бачитимемо і на наступному тижні також. Ну от знову ж таки, коли у першому читанні голосували, да, кинули димову шашку, намагалися усіляко зірвати цей от процес. Я так розумію, що і можемо очікувати наступного тижня такі схожі події, вірно? Можемо, звичайно, можемо, тому що питання, знову ж таки, може стосуватися цього ж Мінського так званого протоколу, яким чином буде відображено в тому законопроекті. Тому що так, як це виглядало минулого разу, коли коли було ухвалення в першому читанні і йшло паралельно розгляд законопроекту про окремий статус, ну, саме все виглядало таким чином, і враховуючи заяви, які звучали з Заходу, що цей законопроект, власне, Мінські протоколи, фактично, які там були включені, вони були основними для прийняття цього законопроекту. Тобто його в тому і суть була для наших в розумінні співпраці західних партнерів, розумінні їхньому, його ухвалення. Тому виключення цих норм повністю, ну, складно сказати тоді, як це буде сприйнято і чим це все відбудеться. І побачимо, чи там буде викинути тільки пряма згадка про Мінський протокол, чи в тому числі будуть і скинуті питання, виключені питання резолюції ООН, яка була, яка фактично ґрунтувалася на цих домовленостях. Тому може буде дуже жарка дискусія, і законопроект, ну, дуже непростий, і справді, ну,
Є логіка в тому, що закріплення на законодавчому рівні так званих цих мінських протоколів несе серйозну загрозу суверенітету України. Ця теза має під собою підґрунтя, але в той же час ми повинні розуміти, що є міжнародні зобов'язання, маємо виходити десь з цього процесу і знаходити, прийняти в тому законопроекті те, що справді необхідне і ключове врегулювання юридичних певних аспектів, але не перевищувати цим законом, не підмінювати всю нормативну правову базу в Україні і не зміщувати акценти. Повернемось до цієї теми. У нас на прямому зв'язку телефонному Тарас Пастух, народний депутат України, фракція «Самопоміч». Пане Тарасе, вітаємо вас. Добрий вечір. Будь ласка, от ще цікава ваша позиція стосовно закону про деокупацію. Вже як Юрій Береза в ефірі нашого каналу сказав, що наступного тижня винесуть на голосування цей законопроект. От які у вас сподівання стосовно цього законопроекту і чи проголосують? Однозначно зараз важко сказати про те, перше, чи він буде винесений, тому що вже були заяви про те, що він минулого тижня мав виноситись на вівторок, розглядатися, але потім без жодних звернень будь-якої фракції цей законопроект був з вівторка просто-напросто знятий, він просто пропав. І я не виключаю, що і на цей тиждень тут певні заяви цей законопроект так і не з'явиться в пленарному залі. Перший момент, а другий момент, є велике побоювання, що навіть якщо він з'явиться, то він може з'явитися виключно для того, щоб бути не проголосованим. Тому що це вже по великому рахунку не секрет, що на сьогоднішній день для влади такі основні закони, які би мали, чи законопроекти, які би мали бути розглянуті і відповідно ухвалені, вони вже в основному були прийняті минулого пленарного тижня для того, щоб не переносити цей градус прийняття бюджету на останній тиждень. І ми вже чули в залі від окремих депутатів, що вони вже навіть не розглядають для себе потреби з'являтися на останній пленарний тиждень в залі засідання, вже більше займаються питаннями, де їм проводити новорічні свята. Тому при низькій явці це є велика загроза, що такий законопроект, він, якщо і поставити, то виключно для того, щоб його провалити. І ваша також думка стосовно цього законопроекту. Чи розв'яже він, умовно кажучи, руки у вирішенні конфлікту на Донбасі і у Криму? Я думаю, що ми прекрасно усвідомлюємо, що цей конфлікт він вирішиться не законом. Потрібно напрацьовувати комплексне рішення, і в першу чергу це рішення повинно бути напрацьовано всередині країни нашої. І це повинен бути консенсус між різними гілками влади, і в першу чергу певний консенсус в суспільстві. Що ми далі, як ми далі плануємо реалізовувати політику по відношенню до неконтрольованої Україною поки що території. І на що готові самі власні люди йти? Чи люди готові сьогодні на посилення військового протистояння, чи люди готові на певний час, скажімо, напевно, забути про цю територію, це буде некоректно сказано, але принаймні дати певний час для того, щоб Україна сама по собі зміцнила свої інституції, вирішила питання ті, які сьогодні першочергово це питання, які ставлять і Сполучені Штати, і європейські партнери, це в першу чергу боротьбу з корупцією, тому що вона, напевно, сьогодні є не меншим ворогом для країни, ніж агресія зі Сходу. І після того, коли ці питання будуть розв'язані, можливо, проведені президентські парламентські вибори, тоді повернутися до питання повернення, власне, цих територій. Тому що, чому я, власне, під таким кутом хочу сьогодні, власне, якби загострити увагу, тому що ми прекрасно розуміємо, що люди, і особливо ті, хто сьогодні одягнули на себе військову форму і сьогодні на Сході боронять країну, вони бачать це по одному вирішенню, але є ряд політиків, які окуповану територію бачать в інших інтересах. Це в першу чергу це на сьогоднішній день це питання збагачення, тому що не дивлячись на рішення РНБО, а я повернувся буквально днями зі Сходу, я можу підтвердити про те, що трафіки, вони і на сьогоднішній день зберігаються, так вони більше носять незаконний характер, ніж це було раніше, але поток фур на Сході, вони, напевно, не менші, ніж на Заході. Те, що вдалося мені на власні очі побачити. Це і перший аспект. І другий аспект, я думаю, що ці території на сьогоднішній день деякі політики, політичні сили розглядають для себе як території для здобуття голосів.
І тому останнім часом дуже активно почали підніматися питання і через Мінськ, і через виголошення промов іншими політиками, питання пошвидшого врегулювання проведення виборів на непідконтрольній території. І чи це буде в присутності миротворчих міст, чи це буде в інший спосіб, але в будь-який спосіб для того, щоб до президентських виборів розв'язати руки і дати можливість писати чи малювати цифри в протоколах, які ніхто не зможе проконтролювати, чи дійсно було це виявлення, чи його не було. Скажіть, що таке, чи буде ваша фракція голосувати за цей законопроект? Наша фракція розглядала цей законопроект в першому читанні, і ми на той момент фактично в такому вигляді, в якому він був, де відбувалася повністю легалізація Мінська, де питання вирішення меж територій віддавалося повністю Генеральному штабу і Міністерству оборони, питання переміщення товарів також передавалося військовим, і ми це бачили більшу загрозу, що військові будуть займатися не звільненням території, а визначенням, кому торгувати, кому не торгувати. У нас було дуже багато застережень до нього. Ми подали достатньо багато поправок, і відверто певна частина з них є врахованою, але до кінця не вирішене питання, скажімо, захисту наших військовослужбовців перед законом. Це, як приклад, Колмогорова, інших є військових, які сьогодні сидять по тюрмах, це питання далі не врегульоване. Є через поправки внесені певні норми, які викликають побоювання. Тобто, де, скажімо, сьогодні в Краматорську чи в Слов'янську будь-яка особа, яка буде причетна до цієї операції, вона отримує право без рішення суду входити в будь-які житлові приміщення, в будь-які приміщення юридичних осіб, які належні на право власності, затримувати будь-кого. Тобто є певні речі, які, напевно, все-таки варто було б прибрати. Тому рішення прийнято таким чином, що ми в залі будемо працювати не по рішенню комітету, а по самих поправках, які внесені депутатами. Якщо буде досягнути цей такий максимальний, де приберуться великі ризики і буде досягнути ті побажання, які висловлювала наша фракція, які, на нашу думку, мав бути в цьому законі, очевидно, що ми краще підтримуємо поганий закон і все-таки визнаємо Росію окупантом і територію окупованою, ніж будемо змагатися за національно досконалий закон, і це питання ще будемо відкладати на півроку чи на рік часу. Почули вас. Дуже вам дякую, пане Тарасе. Тарас Пастух, народний депутат України, фракція «Самопоміч», був на телефонному зв'язку з нашою студією. Повертаємось до студії. Ярослав Макітра, політичний експерт, у нас, нагадаю. Отже, пане Ярославе, почули думки народного депутата. От як прокоментуєте? Ну, звичайно, є логіка в тому сказаному на самому. Тобто, бачите, розказав більш детально про плюси-мінуси і чим взагалі от те, на що він звернув увагу, може реально бути шкодою, аніж користю. Ну, звичайно, там вводиться регулювання там режиму торгівлі з цими територіями, справді там повноваження віддаються фактично там військовим. Справді там є елементи в цьому законопроекті фактично введення військового стану, тобто ціла низка норм, які передбачені при введенні там військового стану, звичайно, стану, є передбачені в цьому законопроекті, в принципі, і можуть там згідно цього документу там вводитися керівництвом держави. Тобто з одного боку справді є загроза про те, що каже пан Пастух, як ці норми будуть виконуватися, але з іншого боку також потрібно розуміти, що військові, очевидно, мають мати більше повноважень і мають мати більшу маневреність в своїх діях щодо захисту територіальної цілісності, тому що ми бачимо зараз вже цілу низку судових процесів логічних, і логічно, що вони виникають з юридичної точки зору, але це є неподобством для держави на 4-му році незалежності, коли ціла низка громадян брала зброю в руки, захищала нашу територію, але оскільки юридично це не було належним чином визначено і зазначено, і зараз фактично у тих людей виникає ціла низка питань, зауважень і так далі. Тому тут також потрібно це розуміти, що певне звуження там прав і свобод, воно знову ж таки може відбутися, і потрібно спростити процедуру для можливості таких дій, але знову ж таки максимально убезпечити, щоб не було це, не приймалося рішення одною людиною і дійсно не призвело там до порушення прав і свобод, які жодним чином не допомагатимуть для повернення територіальної контролю над Україною, повернення цих
територій Україною. Тому тут логіка, звичайно, в цьому є. І, власне, в таких деталях їх ще там багато, і ґрунтується головне, що потрібно в цьому законопроекті розглядати. Тому що слова там визнаємо Росію агресором чи не визнаємо, визнані ціла низка документів, де Росія визнається вже агресором в тій чи іншій там формі. Від того, що буде згадано в тому законопроекті, як воно буде згадано, мало що міняється. Важливо, які наслідки будуть від визнання там Росії агресора. А ця теза, одна з яких нав'язується, що начебто хто за законопроект, той визнає Росію агресором, хто не голосує за нього, тот уже майже там не посібник Росії. Ну, таке спрощення, доведення до такого абсурду розгляду таких серйозних документів, це дуже велика небезпека того, що там буде просто запакована ціла низка таких деталей, які будуть заговорені, і гра от на таких міфах, стереотипах змусить частину депутатів, боячись бути звинуваченими співпраці Москви, просто проголосувати і не вникати в деталі. Тому абсолютно погоджуюся, що такий підхід правильний. Очевидно, це мала б робити всі політичні сили і в цих деталях розбиратися і підходити до них, роз'яснювати і приймати рішення. Як ви гадаєте, між якими фракціями можуть бути суперечки під час голосування? Ну, тут різні можуть бути конфігурації. Якщо ми пригадаємо попереднє голосування, Народний фронт давав свою згоду на голосування такого законопроекту, як він тоді був. Президент приходив на фракцію БПП перед голосуванням, де озвучував про те, що у нас є згода всіх наших партнерів, ми готові законопроект прийняти. Тільки прийшла справа до його ухвалення, як Народний фронт заявив про те, що потрібно виключити мінські там домовленості з цього законопроекту. Почали з'ясовуватися інші мови, попри те, що було вже досягнутий компроміс. Тому це ще схоже можемо побачити і зараз. Конфігурації можуть бути різні, тому що політичні сили для себе через цей законопроект, який має великі збурення в суспільстві, ну, намагаються свої певні політичні дивіденди отримати, зробити своє позиціонування всій цій історії, дуже часто порушуючи домовленості навіть один з одним. Тому конфігурації можуть бути дуже різні, і варіанти розгляду також діаметрально протилежні. А чи очікувати блокування трибуни, як гадаєте? Ну, знаєте, зараз складно ця опозиція... Все залежить від поправок, як сказав Тарас Пастух, так? Так, від цих деталей, і важко говорити зараз, чи будуть причини. Для того мають бути хоча б якісь видимі причини там, для блокування, для таких різких дій. Якщо справді ціла низка норм буде зачищених, на яких там наполягає опозиція, ну тоді підстав для такого блокування не буде. І з іншого боку, ще потрібні сили для такого блокування. Реально зараз в парламенті, це, якщо проаналізувати голосування, це 60-70 депутатів максимум, які здатні будуть протидіяти цьому законопроекту, маю на увазі там фізично якимось чином перешкоджаючи, тому що всі інші досягають консенсусу і компромісу іншими методами, дуже часто кулуарно ще до самого розгляду. Тому якщо буде цей консенсус досягнутий, в залі він не буде порушений більшістю, які знову допомагатиме там Воля народу, Відродження, допустимо, із Опоблоком будуть погоджені позиції, то все це блокування воно не матиме сенсу, і таких депутатів, які здатні будуть блокувати, дуже мало. Якщо будуть неузгодженості у влади і тих, хто їй регулярно допомагає, то тоді, звичайно, це може перерости і в блокування, і в різного роду там. Добре, от на сам кінець, що поясніть, будь ласка, от пан Тарас Пастух сказав, що легалізація Мінську, да, якщо я не помиляюсь, от які від цього плюси, які мінуси? Як це взагалі, от поясніть, будь ласка, як це сприймати? Ну, це легалізація Мінська. Тут взагалі сам цей процес мінський, який є, він ніяким чином не інкорпорований в законодавство українське, він не перегукується, навпаки, йде абсолютно в розріз з українським законодавством. Але українська влада і, в принципі, десь частково суспільство так, ну, скажімо, сприймає цей механізм і цей варіант як тимчасовий варіант вирішення конфлікту, який там є, тим паче, що це міжнародні наші партнери в тому процесі і також визнають цей документ як той, який регулює. Але він не є імплементований в законодавство, і це дає змогу Україні певні пункти, не будемо відверті, виконувати так, як потрібно нам, можливо, не до кінця навіть як прописано. А коли це буде внесено в законодавство, ну ми на виході тоді будемо зобов'язані надавати спеціальний статус цим територіям, так далі, так далі. Виборність там, по суті, якщо ви виходите з мінських протоколів, так званих, спочатку вибори, потім контроль за кордоном, так далі, так далі. Ціла низка цих речей, які українська влада трактує десь по-іншому в законодавстві, де не тільки влада, і суспільство, і ми десь наполовину виконуємо ці ж мінські домовленості, але хоча б це дає змогу там призупинити конфлікт, обмінюватися затриманими, так далі, так далі. Але повна імплементація в законодавство, закріплення,
ну, воно несе дуже багато загроз. І більше того, дивно було б закріпити ці так звані Мінські протоколи в цей закон, не змінюючи Конституцію, тому що Мінські протоколи передбачають, по суті, зміну Конституції України. Тому потрібно підходити до того. Ми пригадуємо, чим закінчилось голосування в парламенті за конституційні зміни, якими заворушенням біля Верховної Ради. І досі цей законопроект, він ще не проголосований, і він чекає своєї, очевидно, черги. Без нього внесення змін в закон абсолютно є алогічним. А внесення, знову ж таки, змін Конституції самого цього закону, не факт, що це та річ, яка зараз необхідна Україні. Буквально 15-20 секунд на відповідь. Що треба робити з депутатами, які заносять у Верховну Раду димові шашки? Коротко, будь ласка. Ну, звичайно, потрібно зробити так, все-таки проводити певну перевірку, не допускати для того, щоб сторонні предмети були в парламенті. Це однозначно, тому що порядок повинен бути, є інші способи боротьби, в принципі. Дякую вам дуже за відповіді. Ярослав Макітра, політичний експерт, був гостем цієї години у нашій студії. Далі будемо продовжувати знову ж таки огляд найактуальніших новин і обговорення, які стосуються як України, так і світу. За 20 хвилин вже повернемось до цієї студії. Будемо спілкуватися з нашим гостем наступної години, а за 5 хвилин в ефірі АТR новини «Заман». Залишайтесь з нами.